Новий український телеканал Донеччина ТВІ невдовзі матимуть змогу дивитися мешканці Донбасу. Канал запрацює з наступного року у супутниковому форматі. Так повідомила у Нацраді з питань телебачення та радіомовлення. Трансляцію сигналу, у тому числі на окуповані території Донеччини та Луганщини, налагодять уже у першому кварталі 2018-го, Додали у відомстві також у новому році на території Луганської області почне мовлення Львівський телеканал. Перший західний